Верни к себе нас, Господи, в любви, и наши дни, как древле, обнови. Святая земля, смотрите глаз. Анна Азарова. Їй 32 роки. За професією жінка – педагог-організатор. Вона влаштовує дитячі концерти, свята і конкурси. На дитячих заходах Аня з радістю виконує ролі Снігуроньки, Лисички та Гномика. І от буквально 19 апреля, вже будучи на 8 місяці беременності, я зіграла в двох спектаклях роль Гномика. Поки, якщо раніше я підкладувала подушечку, то тепер у мене був естественний живот. Аня дуже любить сюрпризи, загадки та інтриги. Навіть зі своєї вагітності вона зробила таємницю. Нікому з рідних жінка не розкриває стать дитини. Ми ж нікому не говоримо, то тепер всіх більше цікавить питання, хто ж там, внук чи внучка. І все, ну скажи, вже сьогодні дзвонять по телефону, ну вже ж пару днів залишилось, ну скажи, хто. Говорю, ні, це тайна, кажу, знайте через пару днів. А ще в Ані та її чоловіка Андрія є традиція – давати дітям імена, що починаються на літеру А. У них уже є син, і йому 4 роки. Батьки назвали його Арсенієм. І ми вирішили цю традицію якби продовжити. Тепер у нас дитина Азаров Арсеній Андрійович. Я, відповідно, Азарова Анна, ну так сложилось. І якби малыша теж чекає ім'я А. Зі своїм чоловіком Андрієм Азаровим Аня познайомилася 13 років тому на роботі. Ще старшокласницею Аня працювала на кабельному телебаченні одного з районів Києва у дитячій телевізійній студії. Тоді ще, я не знала, що він буде моїм супругом, працювала оператором, а я займалася там в дитячій студії. При кабельном телевидении мы делали свои проекты, свои передачи. Нам было безумно интересно. И мы были знакомы постольку поскольку. Просто как бы мы пересекались по роду деятельности. И она пришла набирать какой-то текст. Ну, она в студии там работала, набирала какой-то текст. И печатная машинка мне мешала. Ну, раздражала. На этой почве мы, конечно, с ней порычали. Незважаючи на сварку, Андрію одразу сподобалася дівчина. Він хотів дістати її телефон, та це було нелегко. Ну, я приїхав на те ж кабельне телевізіння тоді, як би, питався, ну, у свого бувшого ж напарника узнати номер телефону, він говорить, нету. А тим не мені, у нас, ну, там стенд висів з номерами телефону. А я навіть як-то без задньої мислі, що там є її номер телефону. Тобто, взагалі був парадокс. Я год іскав. Але навіть коли Андрій за рік знайшов номер її телефону, він так і не наважився подзвонити дівчині. І лише після того, як пішов з телебачення, випадково зустрів її на